Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. У студії працює Влад Цукальський. Та Мирослава Муквич. Від того, якими меблями облаштоване ваше житло, залежить його комфорт, зручність, функціональність. Про те, як облаштувати свою вітальню меблю, ми сьогодні будемо говорити. Ми говоримо про це із власником меблого краю Романа Погайдак в студії «Файного ранку». Доброго ранку. Доброго ранку. Насправді дуже цікава, актуальна тема. Вона завжди актуальна, тому що облаштувати спальню, я вважаю, це найважливіше в хаті зробити так. Ну і ще вітальню, спальню, ванну, кухню та все. Все дуже важливо, насправді. Отож, так, про ліжко. Адже це такий найважливіший предмет, так, річ у спальні. Розміри, висота, з якого матеріалу виготовлене ліжко. Що отак найоптимальніший варіант, який ви би могли порадити своїм нашим телеглядачам і, власне, своїм клієнтам? Ну, ліжко, перш за все, повинно бути дуже зручне. Ну, якщо поділити, за яким принципом вибирати ліжко, потрібно поділити на два моменти. Перший – це естетичний, зовнішній вигляд. Тобто це так званий каркас ліжка. Він може бути там дерев'яний, шпонований. Зараз дуже популярні м'які меблі, обитий тканиною каркас. А другий варіант, на що потрібно звернути увагу, це на матрас. Матрас – це дуже така специфічна річ, яка має бути індивідуальна для кожної людини. Наприклад, от ви ніжна тендітна дівчина, і 48 кілограм, а у вас чоловік важить 100 кілограм. І потрібно брати якесь таке правильне співвідношення, щоб було зручно і вам, і вашому чоловікові, щоб він був не дуже твердий і не дуже м'який. Тому я раджу завжди, коли ви приходите в салон, продавцю надавати багато інформації, як ви любите спати. Навіть, чесно кажучи, у мене колись був такий випадок, приходить клієнт і там хоче замовити матрас, і ліжко хоче замовити. Я питаюся, а скільки ви важите? А як ви любите спати, з правої сторони чи з лівої сторони? Він каже, слухай, а чого ти так мене так себе питаєш? Це моє особисте життя. Конфіденційна інформація. Хоча насправді треба знати, тому що дуже зараз багато є велика кількість матрасів, і там, які мають велику кількість різного наповнення. І це важливо, тому що людина спить там 6-8 годин, а дехто і довше зараз і проводить час в спальні. Тому вона повинна, людина, висипатися, перш за все. А щодо в загальному в спальні, то спальня повинна бути в сучасному стилі. Вона не має бути загромаждена великою кількістю меблів. Тобто зараз все дуже лаконічно. Люди стараються не робити великих шаф, робити якусь гардеробну кімнату, окремо відносити місце для зберігання речей. А ліжко, перш за все, воно, як є, кілька типів ліжка. Є там стандартний розмір 1,60 на 2, це так званий двохспальний варіант. Є, як за кордоном кажуть, king size, це коли розмір матраса 2 на 1,80. Королівський такий. Це такий королівський розмір матрасу. Ну, це той варіант, це коли півночі шукаєш дружину для того, щоб загрітися. Відповідно, крім того, ще є великий вплив на вибір ліжка, має і сам розмір кімнати. Якщо у вас кімната маленька, ви не зможете поставити велике ліжко, ви просто не зможете якось там обійти його, застелити те ліжко. Якщо кімната велика, маленьке ліжко в цій кімнаті буде просто губитись. Чи є якесь найоптимальніше місце, куди потрібно розміщувати ліжко? Посередині кімнати, десь збоку, так, аби дивитися у двері, на двері, чи дивитися у вікно, куди? Є дуже багато забобонів в цьому. Дехто там не радить ставити ліжко ногами до вхідних дверей. Дехто радить там ставити ліжко, щоб головою там на північ, ногами на південь пофеншує. Береш компас так, де північ, значить ставимо. Я вам скажу, що дуже, коли зробили експеримент, запрошували, я в якійсь передачі бачив, що запрошували спеціалістів по феншую, і кожен спеціаліст радив зовсім по-іншому. Тобто це все залежить індивідуально від людини. Я вважаю, що ліжко повинно стояти
так, щоб не заважало воно в проході. Так. От, ну там на рахунок там ногами до вхідних дверей я там не дуже впевнений. Якщо немає іншого виходу, як поставити так ліжко, нема питань, ставимо. Найважливіше, щоб було зручно. А решта абсолютно не важливо. Тому що забобони забобонами, але ти на цьому ліжку спиш кожного дня, заходиш в спальню кожного дня, і ти розумієш, що якщо ти її поставиш не так, як потрібно, то що би тобі не казав феншуй, що би тобі не казала якась будь-яка книжка, тобі буде незручно. А в спальні це така річ, ну ти мусиш відпочити, відключитися від зовнішнього світу, і тебе має влаштовувати абсолютно все. Так, ми про ліжко згадали, поговорили, де розмістити, як воно має виглядати, тепер про шафи-купе. От, які це мають бути шафи-купе? Найкраща шафа-купе – це, мабуть, що зараз відсутність шафи-купе в спальні. Оскільки шафа, вона завжди громістка. І зараз йде тенденція до того, що люди навіть в маленьких квартирах стараються робити не просто шафу-купе в спальні, а якісь маленькі гардеробні кімнати, де можна розмістити набагато більшу кількість речей. Тоді спальня стає більш просторішою, і то місце, де стоїть шафа-купе, можна замінити якимось туалетним столиком. Дуже популярний варіант – робити зараз б'юті-столик для своєї дружини. Я мрію! От, до речі, в нас є там серія маленьких комодів для косметики, які дуже гарно вміщаються на тих б'юті-столиках. Тому шафа-купе – це вже, так скажемо, в сучасному світі це є крайній варіант її розміщення в спальні. Старайтеся робити все ж таки гардеробну кімнату. Окрему кімнату, де ти так можеш розмістити весь. Якщо вже так трапилося, що ну, в вашій квартирі немає якогось такого закутка, де можна розмістити цю гардеробну кімнату. Але спальня велика, до прикладу, у нас. Спальня велика, так? І ви хочете поставити там шафу-купе, бажано її поділити на три частини, щоб не посваритися. Чоловік і дружина повинні мати окремі такі свої місця. Більшу частину для жінки. Звичайно. Більшу частину для дітей. Як показує практика, коли вибирає подружня пара собі шафу, то дружина там 15 поличок собі, дві труби на одяг собі, а чоловікові от маленьку шухлядку, і то розділено по половині. Це там на шкарпетки, на майтечки. На піджаки. На піджаки, це в цій маленькій шухляці, а все решта для дружини. Але якщо серйозно, то коли ми поділимо там плюс-мінус там порівну для дружини і для чоловіка, їхні частини і середня частина має бути так званого спільного користування. Тобто там, скоріш за все, будуть розміщуватися ковдри, подушки, якісь речі такі, які люди використовують досить рідко. Стосовно інших меблів, так, ви казали, що не повинно бути в спальні нагромаджено, а які ще обов'язково меблі повинні бути, крім ліжка? Що шафа нам не обов'язкова, то б'юті-столик, якщо є бажано місце. Так. Якщо є Мирослава. Якщо є у вас кохана дружина, це обов'язково повинно бути такий столик для неї, для того, щоб вона навела красу. Обов'язкова присутність також приліжкових тумбочок, тому що зараз в нас є велика кількість гаджетів, телефон, який потребує кожної ночі зарядки, навіть годинник, вони всі в нас смарт, всі розумні, так само потребують зарядки. Ви десь повинні ті речі зберігати. Відповідно, найзручніше це все робити на приліжковій тумбочці. Крім того, радять і, ну, звичайно, бажано перед сном трошечки почитати. Ну, відповідно, ви повинні там поставити книжку на якусь поличку. Найкраще це робити, не вставаючи з ліжка, десь там відходити, ставити ту книжку на столик, а ставити на приліжкову тумбочку. Це зручно. І ця тумбочка ще слугує для того, щоб можна поставити, наприклад, там якісь лампу для читання. Це також зручно. Тумбочки не обов'язково вони повинні бути великих розмірів, маленька, лаконічна. Здебільшого зараз просто якісь там полички з одною шухляткою роблять.
А чи мають бути меблі у спальні виготовлені з одного і того самого матеріалу? Чи це не обов'язково? І які найоптимальніші варіанти матеріалів ви б могли запропонувати? Для своїх замовників я завжди раджу не просто замовляти меблі, а робити все в комплексі. Тобто продумувати, якою спальня повинна бути загалом. Не робити тільки ліжко і потім думати, яка має бути там шафа, які тумбочки чи яке оздоблення має бути. Якщо ви поєднуєте різні типи матеріалів в оформленні кімнати, це можна робити. Тобто ліжко може бути м'яке, оббитою спинкою м'якою, а всі решта меблі можуть бути дерев'яні. Абсолютно немає значення, якого типу будуть загальна концепція меблів. Важливо те, щоб це поєднувалося. Тобто якщо у вас, наприклад, ви любите там фіолетовий колір, так? І у вас на ліжку присутні якісь фіолетові нотки, відповідно, цей фіолетовий колір повинен, якщо, от, наприклад, у вас шафа купе є, так? Потрібно використати цей фіолетовий колір на фасаді шафи купе. Так, обов'язково. Тоді йде для вашого ока є поєднання всього, мене товариш любить казати, меблевого ансамблю в вашій кімнаті. Ну, так. Так, а стосовно екоматеріалів, наскільки це зараз бюджетно? Є такий стереотип, що еко – це завжди дешево. Mm-hmm. Неправда. Зараз дуже популярні еко-продукти. Вони завжди є дорожчі, тому що більше часу, більше роботи, людської праці вкладені в ці еко-матеріали. Відповідно, і в меблях так само. Еко – це, наприклад, натуральне дерево, шпон натуральних порід дерев. І він вимагає цей матеріал більшої кількості вкладання людської праці. Це завжди чуть-чуть дорожче, ніж там меблі просто із ДСП. Ми вам дякуємо за те, що завітали в студію «Файного ранку», дякуємо за те, що розповіли, як правильно обирати меблі для спальні, як правильно їх розміщувати, що потрібно брати, що не потрібно. Хочу нагадати всім нашим глядачам, у нас в гостях Роман Погайдак, власник меблевого краю. Дякую. Так, до речі. Гарного вам і вдалого дня. Дякую. Друзі, побільше клієнтів. Так, це найголовніше.